Курити чи не курити? В цьому питанні українці вже навіть не вагаються, натомість вигадують нові альтернативні методи, аби шкідлива звичка ставала менш шкідливою. Однак знавці стверджують, що будь-який метод куріння є шкідливим та все одно викликає залежність. Утім, електронні сигарети українцям прийшли до вподоби, але чи рятує це від токсичного впливу нікотину та що нового запропонують у майбутньому законотворці для боротьби із затятими курцями? Неврегульовані законодавчі обмеження та системне ігнорування прийнятих законів. Так сьогодні знавці визначають ситуацію з куріння українців. Сьогодні ми маємо лише легку рекламу щодо заборони куріння та боротьбу з шкідливою звичкою у громадських місцях. До того ж, радикальних проєктів для тютюнових виробників в Україні бракує. Ми дійсно побачили, що люди дуже хочуть і підтримують заборону продажу електронних сигарет дітям і регулювання взагалі електронних сигарет, бо вони в нас майже ніяк не врегульовані. Вони хочуть, щоб було більше громадських місць, де буде заборонено куріння. Натомість тютюнові компанії пропонують споживачу будь-які стимули для придбання нових приладів. Однак це не зменшує ані ризику, ані шкоди вашому здоров'ю. Так віднедавна з'явилися нові прилади для підігрівання тютюну. Також тютюнові вироби. Це також сигарета, але вона не спалюється, вона нагрівається. І вся різниця, тобто трохи менше деяких речовин з'являється, але в будь-якому разі приблизно ті самі токсичні речовини. 17-го року в країні помітно зростає тенденція підтримки суспільства на заборону маркетингу тютюнових виробів. Тож, аби підтримати суспільство, депутати мають чим скоріше прийняти законопроект, який уже 3 роки перебуває на розгляді. Против, на жаль, є і навіть на рівні керівництва Верховної Ради. Андрій Володимирович Парубій досі не кинув курити, і, напевно, це може слугувати одним з факторів того, чого до античинових законопроєктів ставляться за залишковим ефектом. У нас є міжнародний документ, на який ми орієнтуємося в формування політики. Якщо ми хочемо щось зробити, ми звертаємося до кращих практик, які прописані в цій конвенції. Разом з забороною відкритого маркетингу тютюнових виробів, на свою чергу, чекає і врегулювання розповсюдження нових приладів для куріння. Адже до їх виходу на український ринок законодавство було не підготовлене. Консолідованим рішенням усіх країн, учасників рамкової конвенції, це 180 країн, був визнаний таким, що має регулюватися так, як регулюються тютюнові вироби. У нас він не регулюється, як тютюнові вироби. Суспільною ж проблемою залишається куріння у громадських місцях. Цей конфлікт інтересів триває вже не перший рік. Частково заборони в Україні впроваджені, однак до їх виконання українці ставляться байдуже. Все, що лише взагалі не куріть, якщо є привичка, то чому ні? Лучше обеспечити людям спеціальні місця, щоб вони не мішали. Ти рядом зі мною куритайка, це то лучше, ніж коли курять сигарети. Це відмазка просто від того, що ось це корисні. Ніше, але одне і те ж. Користі от того, що пали людина, а поруч стоїть, яка не палить, то нікому немає. Навпаки. Підаючись на міф про меншу шкоду від куріння електронних приладів, людина ж просто дає змогу заробітку виробникам, які ж будуть заманювати курця і непомітним димом, і відсутністю запаху, і всіма правдами та неправдами, аби успішно провести свою маркетингову кампанію. Марина Кирилюк, Олександр Козуб. Новини «Правда тут».